Вітаю! Мене звати Тетяна, а ви на каналі Козирог Ніт. І сьогодні хочу запропонувати разом зі мною зв'язати такі базові шкарпетки. А шкарпетки буду в'язати на розмір 38-39 з шкарпеткової пряжі Регія. Можна використати будь-яку іншу пряжу з приблизним метражем 420 метрів на 100 грамів. В'язати будемо на 5 спицях шкарпеткових. Нам знадобиться 2 набори таких спиць. Одні це номер 2 і один набор 2,5. Трикотажна голка для того, щоб закрити мисок, тобто зшити його петля в петлю. В'язати будемо від резинки до миска. Спочатку в нас буде резинка 2х2. Далі основний візерунок це резинка 4х2, 4 лицьових, 2 виворотні. П'ятка в нас буде бумеранг, вкороченими рядами з клином підйому. Стрічковий мисок і зшиємо його петля в петлю трикотажною голкою. Ну що ж, почнемо в'язати. Для початку нам треба набрати на спиці 64 плюс 1 петля для з'єднання в коло. Набирати ми будемо на спиці номер 2. Резинку будемо в'язати спицями номер 2, а далі основний візерунок, який складається з більш широкої резинки, будемо в'язати вже спицями 2,5. Зараз на спиці номер 2 набираємо 65 петель, набираємо будь-яким зручним способом. Я це роблю за способом довгий хвіст, тобто таким чином тягаю ниточку на руку і на 2 спиці набираю 65 петель. Після того, як я набрала необхідну кількість петель, я розподіляю їх рівномірно на 4 спиці. Єдине, що в мене ж тут ще одна петелька для того, щоб з'єднати в коло, то на першу спицю я знімаю на одну петлю більше. Так як в нас було 64 петлі, то у нас виходить по 16 на кожну спицю, на першу 17 петель. Після того, як в нас розподілені всі петлі рівномірно по спицям, замикаємо в'язання в коло. Для цього ось цю останню петельку ми перезнімаємо на ліву спицю. Далі накидуємо на неї першу петлю з лівої спиці. Ось так. Повертаємо петлю на праву спицю. І підтягуємо хвостики. Все, ми замкнули в'язання в коло і можемо далі в'язати. Далі ми в'яжемо спицями номер 2 резинку 2х2, тобто 2 лицеві, 2 виворітні петлі. В'яжемо таким чином 20 рядів. Я пров'язала 20 рядів резинкою 2х2. Зараз необхідно буде, по-перше, змінити спиці з номеру 2 на номер 2,5. По-друге, я раджу зараз скористатися маркером і позначити початок ряду для зручності. Також в нас було набрано 64 петлі для резинки, а основне полотно я планую в'язати на 60 петлях. Тобто зараз треба буде скоротити 4 петлі по одній петлі на кожній спиці, щоб було рівномірно. І переходимо на в'язання основним візерунком, основним рапортом, який в нас складає 6 петель, це 4 лицеві і 2 виворотні. Давайте разом з вами пров'яжемо перший ряд. Скорочення я буду робити на кожній спиці, пров'язуючи разом 7 і 8 петлі. Починаємо в'язати 4 лицеві, 2 виворітні петлі. Це ми з вами зв'язали рапорт. І наступну 7 і 8 петлю я буду пров'язувати разом. За рапортом це буде лицьова петля. Пров'язали 1 лицьову, далі ще 3 лицеві петлі та 2 виворітні. А в нас також було розподілено по 16 петель на кожній спиці,
А надалі, для того, щоб було зручно в'язати клин підйому, я пропоную розподілити їх нерівномірно по 14 петель на першій та третій спиці і по 16 на другій та четвертій. Тож, в нас тут було 16 петель, ми одну з вами скоротили, залишилося 15, а нам треба отримати на першій спиці 14 петель. Тому зараз ще 2 петлі ми пров'язуємо за рапортом, це в нас 2 лицеві. А останню петлю на цій першій спиці я перенесу на другу, щоб в мене на першій спиці залишилося 14 петель. І продовжую в'язати за візерунком. В мене зараз іде ще 2 лицеві петлі. Тепер 2 виворітні. І починаємо рапорт. В нас тут треба зараз буде зв'язати 4 лицеві. І не забудемо, що нам треба 7 і 8 петлі пров'язати разом, скоротити. Тож в'яжемо 2 лицеві. Далі в нас йде 7 і 8 петля. Ми пров'язуємо їх разом лицевою. І ще одна лицева. І далі за рапортом в нас 2 виворітні петлі. Знов 4 лицеві. І 2 виворітні петлі. На цій спиці ми пров'язуємо всі петлі, і в нас їх тут вийде якраз 16, як я і планувала. Третя спиця, 4 лицеві, 2 виворітні петлі. 7 і 8 петлю ми з вами пров'язуємо однією лицевою петлею. Далі ще 3 лицеві, 2 виворітні петлі, 2 лицеві, а останню петлю з третьої спиці перенесемо на четверту. І продовжимо в'язати за рапортом. В нас це буде ще 2 лицеві петлі, далі 2 виворітні, 2 лицеві, далі йдуть 7 і 8 петля, яку ми пров'яжемо разом лицевою, ще одна лицева, 2 виворітні петлі. І останні 4 лицеві та 2 виворітні петлі. Це в нас був найскладніший ряд із всієї шкарпетки, тому що ми тут і скорочували, і перерозподіляли петлі. Що в нас зараз вийшло? В нас вийшло 14 петель на першій та на третій спиці, на другій та на четвертій по 16 петель. І ми скоротили по одній петлі на кожній спиці. Відповідно, загальна кількість петель у нас зараз 60. Далі нам треба в'язати за рапортом, який ви бачите зараз на екрані, 32 ряди. В 33 ряді ми зустрінемось і почнемо з вами в'язати клин підйому. 33 ряд. Починаємо в'язати клин підйому. Відповідно, починаємо відрахунок рядів з першого. Тобто це в нас буде перший ряд клину підйому. Перевірте, щоб у вас петлі на спицях були розподілені, як і в мене. Перша і третя по 14 петель, друга і четверта по 16. І починаємо в'язати згідно з нашим рапортом. Це в нас 4 лицеві, 2 виворітні петлі. 4 лицеві, 2 виворітні петлі. Далі в нас йдуть знов 4 лицеві, але ми пров'язуємо 2, які в нас на першій спиці, 1, 2. І починаємо робити додавання петель для клину підйому. Тобто першу спицю 14 петель ми пров'язали просто нашим рапортом. Далі друга спиця в нас починається з того, що ми додаємо одну виворітну петлю, додаємо її з протяжки, і це вже в нас формування клину підйому. Піднімаємо протяжку, і з неї
схрещено в'яжемо виворітну петлю. Це важливо, щоб тут не було отвору зайвого, зв'язати її схрещеною. Все, перша петля клину підйому в нас вже є. Далі знову в'яжемо за рапортом. 2 лицеві в нас йдуть, далі 2 виворітні. 4 лицеві, 2 виворітні петлі. 4 лицеві, 2 виворітні петлі. Дов'язали другу спицю. Третя спиця в'яжеться в нас також за рапортом. 4 лицеві, 2 виворітні. 4 лицеві, 2 виворітні петлі. Далі знов 2 лицеві. І в кінці третьої спиці додаємо одну петлю клину підйому. Теж додаємо її з протяжки виворітною схрещеною петлею. Пров'язуємо її на третю спицю. І переходимо до в'язання четвертої спиці. Тут у нас все йде за рапортом: 2 лицеві, 2 виворітні, 4 лицеві, 2 виворітні. І останній раз повторимо: 4 лицеві та 2 виворітні петлі. Ми з вами тільки що пров'язали перший ряд нашого клину підйому, в якому ми формуємо клин підйому. Далі буде йти другий ряд. Другий ряд у нас буде йти без додавань, просто пров'язуємо по колу, відповідно з нашим рапортом, а ті виворітні петельки, які ми тільки що з вами додали, пров'язуємо виворітними. Пров'язали другий ряд клину підйому, третій ряд. Перша спиця в нас повністю пров'язується за рапортом. 4 лицеві та 2 виворітні. Закінчується вона в нас 2 лицевими. І на другій спиці в нас формується клин підйому. В нас тут вже є одна виворітна петля, яку ми додали. Додаємо ще одну. Тобто зараз піднімаємо протяжку. З цієї протяжки пров'язуємо схрещеною виворітною петлею петлю. Далі та петля клину підйому, що ми з вами вже в'язали, пров'язуємо її виворітною. І далі в'яжемо до кінця спиці, відповідно з рапортом. Третя спиця. В'яжемо її згідно з нашим рапортом. 4 лицеві та 2 виворітні. Далі в нас тут 2 лицеві, і за ними одна виворітна. Це виворітна петля клину підйому, яку ми з вами додали раніше. Ми її пров'язуємо виворітною петлею і додаємо другу петлю клину підйому з протяжки. Додаємо її схрещеною виворітною петлею. Все, з цього боку в нас теж вже 2 виворітні петлі для клину підйому. І далі в нас йде четверта спиця, яку ми пров'язуємо просто за рапортом. Третій ряд клину підйому в нас готовий. Четвертий ряд ми в'яжемо просто за рапортом. Ті 2 виворітні петлі, що ми додали для клину підйому, пров'язуємо виворітними петлями. Четвертий ряд клину підйому готовий. Як ви вже зрозуміли, ми робимо додавання через ряд. Тобто один ряд додаємо петлі для клину підйому, інший просто їх пров'язуємо. Загалом нам треба додати з кожного боку по 9 петель для клину підйому. Відповідно, в нас це вийде 18 рядів. Зараз ми з вами вже пров'язали 4. Далі в'яжіть необхідну кількість рядів, поки не дов'яжете до 18 ряду включно. В 19 ряді ми з вами зустрінемось і почнемо в'язати п'яту бумеранг.
Я пров'язала 18 рядів клину підйому, додала з кожного боку по 9 петель для клину підйому. І тепер будемо починати в'язати п'ятку бумеранг. Це буде перший ряд нашої п'яти бумеранг. Першу, другу і третю спицю ми пров'язуємо просто за рапортом. Ті петлі, які в нас були додані для клину підйому, відповідно пров'язуємо теж просто виворітними петлями. Пров'язали 3 спиці. Четверту спицю ми вже будемо задіювати у в'язуванні 5. Четверта і перша спиця – це в нас спиці, на яких ми будемо її в'язати. Загалом у нас на цих двох спицях буде 30 петель. На цій спиці 16, на цій 14. Відповідно, далі, щоб в'язати п'яту, нам треба цю кількість петель поділити на 3. І в нас вийде по 10 петель. По 10 петель кожна з бокових частин. І 10 петель центральна частина п'яти. Нам це необхідно знати для того, щоб зрозуміти, до якого ж ряду нам в'язати убавки, робити, вірніше, убавки в рядах п'яти. І починаємо перший ряд п'яти. В'яжемо її лицьовими петлями. Тобто всі петлі в нас лицьові. Четверту спицю повністю пров'язуємо лицьовими петлями. Переходимо на першу спицю. Ось у мене тут початок ряду позначений маркером. І першу спицю теж в'яжемо лицьовими петлями. П'яту ми будемо з вами в'язати поворотними рядами. Відповідно, після того, як ми дов'язали цю спицю, ми розвертаємо в'язання. Дов'язали до кінця першої спиці, тепер розвернули в'язання, зняли першу петлю, не пров'язуючи на праву спицю. І далі тягнемо нитку нашу робочу за спицю, перетягуючи петлю, подвоюючи її. Ось дивіться, ось так ми її зняли, ось вона в нас. А ми робочу нитку заводимо за спицю і тягнемо, роблячи з однієї петлі подвоєну. Бачите, в нас тут тепер ось подвоєна петелька. Все, нитку повертаємо наперед перед в'язанням і в'яжемо цей ряд виворітними. Для зручності можна в'язати п'ятку на одній спиці, тобто зараз вона в нас на 2 спицях п'ятка, але давайте я перезніму все на одну спицю, щоб було зрозуміліше і краще видно. Дов'язуємо другий ряд 5 до кінця виворітними петлями. Останню петлю теж пров'язуємо. Пров'язали, розвертаємо в'язання. Першу петлю перезнімаємо, не пров'язуючи. І тепер зробимо з неї теж подвоєну петлю. Для цього нитку тягнемо наперед. Все, ми подвоїли петлю, бачите, вона у нас подвоєна. І тримаючи гарненько натягнуту цю нитку, в'яжемо далі за візерунком, відповідно, лицьовими петлями. В'яжемо так до подвоєної петлі, яка в нас є з іншого боку. Дов'язали до подвоєної петлі. Ось одна подвоєна в нас залишилась на спиці. Розвертаємо в'язання на виворітний бік. Далі повторюємо ті дії, що ми вже робили. Перезнімаємо ось цю петельку на праву спицю. Далі тягнемо нитку за спицю, подвоюючи петлю. Притримуючи цю нитку, заводимо її наперед, щоб у нас подвоєна петля зберіглася. Бачите, в нас вже 2 подвоєні петлі. І в'яжемо виворітними петлями до подвоєної петлі,
з іншого боку. Дов'язали знов до подвоєної петлі. Ось вона в нас на спиці. Розвертаємо в'язання, знімаємо першу петлю і знов її подвоюємо. Зверніть увагу, що коли ми подвоюємо в лицьовому ряді, то ми нитку з спиці з-за роботи перетягуємо наперед і таким чином подвоюємо петлю. Коли ж ми подвоюємо петлю в виворітному ряді, то ми навпаки тягнемо нитку в інший бік, тобто спереду назад. Давайте зробимо з вами ще один раз так разом. Зараз дов'яжемо до подвоєної петлі. Це лицьовий ряд, тобто ми його в'яжемо лицьовими. Дов'язали до подвоєної петлі, в нас їх тут вже дві. Так? Тепер розвертаємо в'язання, знімаємо першу петлю. І так як це виворітний ряд, для того, щоб подвоїти цю петлю, ми тягнемо нитку спереду назад, тобто за наше в'язання. Далі заводимо її знов наперед, гарненько підтягуємо, в нас вже 3 подвоєні петлі. І далі в'яжемо цей ряд виворітними петлями. І таким чином нам треба буде з вами в'язати, поки в нас не залишиться на спицях не подвоєна, тільки центральна частина п'яти, тобто 10 центральних петель. Зробіть це самостійно і зустрінемось, коли у вас будуть не подвоєні, тільки 10 центральних петель п'яти. В мене на спицях зараз лишилося 10 неподвоєних петель, 5 на цій спиці. Ось вони. А далі йдуть всі подвоєні. І на цій спиці теж 5 неподвоєних, а далі йдуть всі подвоєні петлі. Тепер нам треба пров'язати один круговий ряд, для того, щоб ось ці подвоєні петлі пров'язати однією петлею. І хочу звернути вашу увагу, що всі петлі подвоєні, які зараз йдуть ліворуч від центру п'яти, ми будемо пров'язувати за передні дужки. А всі ті, які зараз йдуть праворуч від центру п'яти, будемо пров'язувати за задні дужки. В такому випадку вони будуть виглядати охайно і дивитися в необхідну нам сторону. Давайте почнемо. Спочатку ми пров'язуємо 5 лицьових неподвоєних петель. Далі починаються подвоєні петлі. І ці, які в нас ліворуч від центру, пров'язуємо за передні дужки лицьовою петлею. Дивимося уважно, щоб підхопити обидві дужки. І пров'язуємо всі ці подвоєні петлі лицьовими. Пров'язали всі петлі на першій спиці, в'яжемо по колу, тобто переходимо на другу спицю. І тут ми в'яжемо за візерунком. В нас йде клин підйому виворітними петлями, ми так його і пров'язуємо, а далі згідно з нашим рапортом. Пров'язали другу спицю, далі в'яжемо третю. Третю ми в'яжемо теж згідно з рапортом і виворітними петлями пров'язуємо петлі клину підйому.
Третю спицю пров'язали. Четверта спиця, тут в нас знов йдуть подвоєні петлі. Вони в нас праворуч від центра п'яти, відповідно, ми будемо пров'язувати їх за задні дужки. Пров'язуємо їх лицьовими, підхоплюємо обидві дужки, за задні дужки пров'язуємо лицьовою. Пров'язали всі подвоєні петлі на четвертій спиці. Далі дов'язуємо до центра п'яти просто 5 петель лицьовими. І зараз починаємо в'язати другу частину нашої п'яти. Як ми це робимо? Згадуємо, що в нас перші 5 петель на цій спиці були не подвоєні, тому їх пров'язуємо просто лицьовими. 4, 5. Ось ця шоста петля, вона в нас вже була подвоєна, так? Ми її зараз теж пров'яжемо і будемо знову робити з неї подвоєну петлю. Розвертаємо в'язання, перезнімаємо цю петлю і подвоюємо. Для цього тягнемо ниточку назад. Подвоїли її і в'яжемо виворітними петлями до кінця цієї спиці. Далі, на цій спиці те саме. У нас перші 5 петель тут були теж не подвоєні, а шоста вже була подвоєна. Тож ми в'яжемо 6 петель виворітними. 1, 2, 3, 4, 5 не подвоєні. І шоста була в нас подвоєна, її теж пров'язуємо і розвертаємо в'язання. Першу петлю перезнімаємо і робимо з неї подвоєну, перетягуючи нитку наперед. Далі в'яжемо до подвоєної петлі лицьовими, бо це лицьовий ряд. Ось у нас подвоєна петля. Ми її пров'язуємо лицьовою, так як вона в нас ліворуч від центру, то пров'язуємо за передні дужки лицьовою. І за неї ще одну петлю просто пров'язуємо лицьовою. Розвертаємо в'язання. Першу петлю перезнімаємо і подвоюємо, затягуючи нитку назад. І далі, так як це виворітний ряд, в'яжемо виворітними петлями до подвоєної петлі. Дов'язали до подвоєної петлі, пров'язуємо її виворітною за задні дужки. Дивимось уважно, щоб підхопити обидві дужки. І ще одну петлю пров'язуємо з нею просто виворітною. І розвертаємо в'язання. Першу петлю знімаємо. Подвоюємо її, перетягуючи нитку наперед, бо це лицьовий ряд, і в'яжемо лицьовими петлями до подвоєної петлі. Дов'язали до подвоєної петлі, пров'язали її лицьовою за передні дужки, за нею ще одну петлю пров'язали лицьовою і розвертаємо в'язання. Дивіться, мені здається, вже зрозуміло, тобто ми в'яжемо поворотними рядами від однієї подвоєної до іншої подвоєної петлі, пров'язуємо подвоєну петлю
лицьовою або виворітною, в залежності від того, на якому боці в'язання в нас зараз ряд. І за нею в'яжемо ще одну петлю. Якщо це лицьовий ряд, то ще одну лицьову, якщо виворітний, то ще одну виворітну. І таким чином в нас увесь час зростає середня частина п'яти. Тобто ті петлі, які ось тут знаходяться всередині, їх становиться все більше і більше. І ми в'яжемо так, доки в нас не закінчаться всі бокові петлі. І зустрінемось, коли вони в нас закінчаться. Це буде означати те, що ми вже з вами дов'язали п'яту і будемо в'язати другу частину клину підйому. Мені залишився останній ряд п'яти, і я хочу пров'язати його разом з вами, щоб ви не заплутались в пров'язуванні ось цих подвоєних петель. Оце зараз я дов'язала до правого краю, розвернулася, зробила подвоєну петельку. Бачите, це вже подвоєна петля з останньої петлі на першій спиці. Зробила подвоєну петлю. Далі в'яжу лицьовий ряд лицьовими до подвоєної петлі з іншого боку. Дов'язала до подвоєної петлі з іншого боку. Це остання петля на четвертій спиці. На першій, прошу пробачення, на першій спиці. І якщо б я так в'язала, як і раніше, всю п'ятку, то зараз мені б треба її було пров'язати однією лицьовою, потім ще одну петлю, розвернути в'язання і йти в інший бік. Але, по-перше, в нас вже немає за нею жодної петлі, а по-друге, нам вже не треба розвертати в'язання. І в нас залишається тут подвоєна петля і ось тут. Цю подвоєну петлю ми зараз з вами пров'яжемо лицьовою за передні дужки. І далі підемо в'язати ряд по колу. А ось цю петлю ми пров'яжемо, коли пройдемось по колу. Так, давайте зробимо це. Перша спиця дов'язали, останню подвоєну ми пров'язали лицьовою. Далі друга спиця пров'язуємо виворітними петлями клин підйому, а далі в'яжемо за нашим рапортом. Другу спицю пров'язали, третю спицю в'яжемо за рапортом і далі пров'язуємо виворітними клин підйому. Третю спицю пров'язали. Четверта спиця. В нас тут першою петлею йде подвоєна. Ми будемо її пров'язувати лицьовою, так як це лицьовий ряд, але за задні дужки. І далі всі петлі в нас лицьовими до початку ряду, тобто всю четверту спицю ми пров'язуємо лицьовими петлями. І це ми з вами вже зв'язали нашу п'яту. Зараз будемо в'язати другу частину клину підйому. Дивіться, ось так виглядає вже готова п'ята. Так, збоку. І зараз вже будемо в'язати з вами заключну частину клину підйому. Давайте перші два ряди з вами пров'яжемо разом. І так, перша спиця і перший ряд клину підйому, другої частини клину підйому. По-перше, давайте зараз перевіримо. В нас, пам'ятаєте, було на початку 14 петель на першій і третій спиці, по 16 на четвертій і другій. Зараз, можливо, вони трохи перерозподілилися, принаймні в мене так. І зараз в мене на оцій першій і четвертій спиці по 15 петель. Тому я на четверту спицю пров'яжу ще одну петлю, і в мене на четвертій спиці буде 16 петель, на першій знов 14. І так як це вже перший ряд другої частини клину підйому, ми будемо в'язати по колу і будемо повертатися до в'язання нашого рапорту. Тобто п'ятку ми в'язали лицевими рядами, тепер ми повертаємось до рапорту. В'яжемо 4 лицеві, 2 виворітні, 4 лицеві, 2 виворітні. І ось тут у нас знов на першій спиці 2 лицеві, тобто початок рапорту. Далі друга спиця в нас йде клин підйому. І нам треба скорочувати ці петлі, ці 9 петель.
І ми робимо це, пров'язуючи на початку перші 2 петлі разом виворітною петлею. Пров'язали, ниточку гарненько підтягнули. Далі в'яжемо всі інші петлі клину підйому виворітними. І далі в'яжемо за рапортом. У нас тут за рапортом тут ще 2 лицеві і 2 виворітні. А далі знов 4 лицеві, 2 виворітні. Ще раз 4 лицеві і 2 виворітні. Це в нас була друга спиця. Третя спиця, тут все теж зрозуміло. В'яжемо спочатку за рапортом. Це 4 лицеві, 2 виворітні, 4 лицеві, 2 виворітні, далі 2 лицеві, і в нас починаються петлі виворітні клину підйому. Ми пров'язуємо всі, окрім останніх 2, виворітними. А останні 2 петлі ми пров'яжемо разом теж виворітною петлею. Вибачте, можливо, ви зараз чуєте якісь дивні звуки, це сусіди роблять ремонт, і він в них такий капітальний, тобто це надовго і це доволі гучно, тому вибачте, якщо вам це чутно. Так, далі. 4 спиця в нас йде знов за рапортом. Як ви пам'ятаєте, то в нас тут були 2 лицеві, і за рапортом в нас тут теж будуть зараз після клину підйому 2 лицеві, 2 виворітні, 4 лицеві, 2 виворітні, 4 лицеві і 2 виворітні. Це перший ряд другої частини клину підйому, де ми починаємо скорочувати ось ці петлі. Другий ряд ми в'яжемо теж по колу і вже без скорочень. Просто відповідно до рапорту, а виворітні петлі клину підйому в'яжемо виворітними. Пров'язали другий ряд другої частини клину підйому. І дивіться, ми тепер будемо робити, як і в першій частині, тільки в першій частині ми додавали петлі через ряд, а тепер ми будемо їх скорочувати через ряд. Тож, скорочуйте петлі клину підйому через ряд, пров'язуючи 2 виворітні однією петлею. І робіть так, поки у вас не залишиться одна петля клину підйому. Коли у вас залишиться по одній петлі клину підйому з кожного боку, то ми з вами зустрінемось і я покажу, як ці останні петельки пров'язати. В мене залишилось по одній нескороченій петлі клину підйому з кожного боку. І я хочу пров'язати цей ряд разом з вами і скоротити їх відповідно теж разом. Перша спиця, в'яжемо відповідно до нашого рапорту 4 лицеві, 2 виворітні, 4 лицеві, 2 виворітні і 2 лицеві. Далі друга спиця, в мене тут першою петлею йде виворітна петля клину підйому. Я її зараз скорочу разом з наступною петлею і пров'яжу я їх однією лицевою з нахилом праворуч. Ось таким чином. Далі пров'язую ще одну лицеву і в'яжу до кінця спиці, відповідно до рапорту, 4 лицеві, 2 виворітні. Третя спиця. Починаю в'язати 4 лицеві, 2 виворітні. Ще раз 4 лицеві, 2 виворітні.
Далі 2 лицеві. І ось ця в нас ще одна петелька, яка не скорочена з клину підйому, вона в нас виворітна. Я її пров'яжу разом з наступною петлею з нахилом ліворуч. Для цього я ось цю наступну лицеву петлю перевдягну іншим боком. Ось так. І пров'яжу їх разом з нахилом ліворуч. Лицевою. Наступна лицьова. Ой, це я пішла не на ту спицю в'язати. Зараз поверну їх на потрібну спицю, щоб, власне, плутати. Оце вже пішла ж 4-та спиця, так? Далі 2 виворітні, 4 лицеві, 2 виворітні. І останній раз пров'яжемо наш рапорт 4 лицеві та 2 виворітні. Все, клин підйому ми з вами зв'язали. П'яту бумеранг теж зв'язали. І тепер ми будемо просуватися до миска. Треба буде пров'язати, принаймні мені вистачило цієї кількості, цієї кількості рядів 47 рядів. І в 48-му ми почнемо скорочення для миска. Тобто зараз після останнього ряду клину підйому, от починаючи з цієї точки до миска, в'яжемо 47 рядів і в 48-му зустрічаємось і будемо в'язати мисок. Пров'язали 47 рядів, зараз у нас 48 ряд і ми починаємо в'язати мисок. Мисок ми будемо в'язати лицевими петлями, роблячи убавку з 2 боків. Давайте почнемо. Перший ряд – це початок ряду, і ми починаємо в'язати лицевими петлями, пров'язуємо на першій спиці всі петлі лицевими, окрім останніх 3 петель. У нас на спиці залишилось 3 петлі. Ось ці 2 петлі ми пров'яжемо разом з нахилом ліворуч, а цю одну останню просто лицевою. Тож давайте зараз пров'яжемо лицевою разом 2 петлі з нахилом ліворуч і остання петля лицева. Друга спиця. Перша петля в нас лицева. Далі друга і третя петлі на цій спиці ми їх пров'яжемо разом лицевою з нахилом праворуч. Всі інші петлі на цій спиці ми в'яжемо лицевими. Третя спиця. Теж всі петлі лицеві, окрім останніх 3. Передостанні 2 петлі ми пров'яжемо разом лицевою з нахилом ліворуч. І остання лицева. 4-та спиця. Перша петля лицева. Далі 2 разом з нахилом праворуч. І всі інші в нас лицеві до кінця ряду вже. Це був перший ряд миска, а другий ряд ми в'яжемо просто лицевими по колу, не роблячи жодних убавок. Надалі треба буде робити наступним чином. Робити скорочення через ряд 5 разів. Тобто взагалі це вийде 10 рядів. Перший ряд ми зробили скорочення, другий не робимо.
третій зробили, четвертий не робимо. І так через ряд ми скорочуємо 5 рядів. А вже починаючи з 11 ряду, ми будемо робити скорочення в кожному ряді, поки на спицях не залишиться 16 петель. 8 на верхній частині шкарпетки і 8 на нижній частині шкарпетки. І вже після цього ми будемо зшивати мисок петля в петлю. Я скоротила необхідну кількість петель на миску. Зараз в мене на спицях 16 петель, 8 на нижній частині шкарпетки і 8 на верхній. І я на початку ряду. Ось тут початок ряду, середина нижньої частини шкарпетки. Тепер нижні петлі і верхні давайте перенесемо на одну спицю, на одну нижню, на одну верхню, щоб було зручно їх зшивати. Тобто зараз на четверту спицю я пров'язую всі ті петлі, що в мене на першій спиці, просто лицьовими. Ось так. 8 петель нижньої частини шкарпетки. А верхні я вже не пров'язую, а просто перезнімаю, щоб вони теж були на одній спиці. Зараз вони в мене на двох. Ось таким чином. Тобто зараз у нас тільки 2 спиці, і ниточка йде від петель нижньої частини шкарпетки. Далі обрізаємо не дуже довгу нитку, нам багато не знадобиться. І затягуємо її в трикотажну голку. Затягнули нитку в голку і починаємо зшивати. У нас зараз нитка на нижній спиці, а ми починаємо роботи з верхньої спиці. В першу петлю на верхній спиці згори донизу, тобто з лицевого боку на виворітний, в петлю вводимо голку. Протягуємо нитку і цю першу петлю з верхньої спиці ми знімаємо. Далі в другу петлю на цій спиці з виворітного боку на лице, тобто знизу догори, вводимо голку і протягуємо нитку. Петлю не знімаємо. Повертаємось на нижню спицю. На нижній спиці так само. В першу петлю вводимо з лицевого боку на виворітний голку. Зараз, щоб і мені зручно було, і вам видно. Ось так. Підтягуємо нитку і першу петлю знімаємо. Ще раз підтягнула ниточку. В другу петлю на нижній спиці з виворітного боку, тобто знизу вгору, протягуємо нитку. Петлю залишаємо на спиці. Повертаємось на верхню спицю. В першу петлю ми згори вниз вводимо голку, знімаємо петлю і протягуємо ниточку, гарненько її підтягуючи. А в другу петлю на цій спиці ми знизу догори вводимо голку, протягуємо нитку і залишаємо петлю на спиці. Повертаємось знов до нижньої спиці і повторюємо те саме. Тобто в першу петлю ми вводимо голку згори вниз, з лицевого боку на виворітний. Знімаємо цю петлю і через неї протягуємо і підтягуємо ниточку. В другу петлю на цій самій спиці ми вводимо вже голку знизу догори, тобто з виворітного боку на лице. Протягуємо нитку, але петлю не знімаємо. Міняємо спиці. В першу петлю вводимо голку з лицевого боку на виворіт, тобто згори вниз, знімаємо петлю, підтягуємо нитку. В другу петлю з вивороту на лице вводимо голку, нитку підтягуємо, петлю не знімаємо. І так робимо до кінця, до останніх петелек. Тобто, чергуючи спиці, ми вводимо на одній спиці в першу петлю згори донизу ниточку і знімаємо першу петлю. В другу петлю вводимо ниточку знизу догори і петлю не знімаємо. І знов міняємо спицю.
Дивіться, ось я ввела в петлю першу на нижній спинці, протягнула нитку і зняла її. В нас зараз вже залишилося по одній петлі на кожній спиці. Нитка зараз на нижній спиці. Так? Тепер вводимо верхню спицю в останню петельку згори донизу ниточку, підтягуємо і витягуємо спицю. Все. Верхня спиця в нас вже закінчилася. Тепер те саме робимо на нижній спиці. Вводимо з лиця, тобто згори донизу, ниточку, підтягуємо, спицю витягаємо і гарненько підтягуємо. Все, дивіться, ми зшили повністю петля в петлю. Тепер цю нитку треба продіти на виворіт. Ось тут, де ми закінчили, бачите, де в нас хвостик торчить, тут через петельку вводимо голку на виворіт, потім гарненько підтягуємо цю ниточку, щоб тут не було кутика. Ось так затягнули. І на виворіті вже фіксуємо цю нитку. Ось, подивіться, як вона виглядає зверху, збоку і ось з цього боку ще з торця, так? Дивіться, все гарненько, петля в петлю, жодної дірочки, все гарненько зшили. Все, зафіксуйте тепер на вивороті ту нитку, яку ми притягнули, і шкарпетки готові. Так як вони зв'язані резинкою, то навіть от після ВТО і після блокаторів вони такі трохи стягнуто виглядають, так? Але на нозі сидять дуже зручно. Мені дуже подобається саме така в'язка для шкарпеток. З клином підйому, п'ятка бумеранг, резиночкою шкарпетка зв'язана. Ну, на мій погляд, це найзручніші шкарпетки, принаймні на мою ногу. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. І на вашу ніжку теж підійшли ці шкарпетки. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і заходьте для перегляду наступних відео. На цьому все. Дякую вам ще раз і на все добре. До побачення!